гібриди соняшника були в центрі уваги Дня поля, що влаштувала в Новоодеському районі компанія «Ірлен». У заході взяли участь понад 100 теоретиків і практиків аграрного виробництва із південних та центральних регіонів України. Понад 16 років компанія «Ірлен» працює на аграрному ринку Миколаївщини і всієї України, займаючись дослідницькою діяльністю в насінництві. Компания разноплановая и ведет дистрибьюторскую деятельность посевного материала, средств защиты растений, микроудобрений. И отдельным звеном у нас является агролаборатория, которая мы осуществляем грунтовую диагностику, листовую диагностику, фитопатологию посевного материала, грунтовую диагностику. Мають партнерські філії в Києві, Вінниці, Дніпрі, Житомирі, Кропивницькому, Одесі, Полтаві. Відповідно, співпрацею з миколаївською компанією цікавляться вітчизняні та зарубіжні колеги. Сьогодні ми представляємо наші гібриди, які на рівні з іноземними показують не гірший результат, в деяких випадках навіть кращий. Через що ми агітуємо всіх українських аграріїв звертати більшу увагу на вітчизняне виробництво. «Ірлен» допомагає місцевим сільгосптоваровиробникам працювати на сучасному рівні, підтримує технологічно, знайомить з новинками аграрної науки. Я сам по образованию інженер-механік, ну а прийшлося вже непосредственно столкнутися з, ну, з фермерством і вчитися агрономії. Ну, хочу вам сказати, що фірма мене добре навчила. Я брал у них майседоровские семена, беру американские семена. Что хочу сказать, все три года вот во всех регионах, в которых я работаю, то есть это Николаевская область, Михайло Ларина, село Ленина, бывшая нынче Лукьяненко, да, то есть мы получали рекордный урожай. То есть даже когда в позапрошлом году была засуха, да, по подсолнуху, у нас был средний урожай по району там до 10 центнеров. То есть там фактически 7,2 где-то так вот центнера. Это при условии, что давались кассы, то есть там есть серьезный хозяйственник, который это все давал. Мы взяли тогда 14,5 центнеров. Серед партнерів ТОВ «Ірлен» чимало всесвітньо відомих компаній, що займаються селекцією та просувають свою продукцію, в тому числі на українському ринку. Досить цікава для них і Миколаївщина. Щодо Миколаївської області, взагалі гібриди, якщо стосувати саме соняшнику, гібриди посухостійкі, гібриди є Clearfield, і гібриди є стійкі до очка. Тобто є можливість, чого вибрати фермеру і що виростити. На даному полі це совмісний труд Майседура і компанії «Ірлен». Вони є прямими дистриб'юторами нашими і якби благодаря нашому совмісному труду ми бачимо результат на полі. Даний досвід, який передадуть сьогоднішні представники, буде дуже корисний для наших сільгосптоваровиробників, тому що соняшник займає майже 30% в структурі посівних площ району, і з кожним роком посівні площі соняшника зростають. Хоча всі пам'ятають про небезпеку для ґрунтів, пов'язану з вирощуванням соняшника, фахівці нагадують – все буде гаразд, якщо знати міру і дотримуватися сівозміни. Це ж стосується і використання захисних та інших препаратів – гербіцидів, пестицидів тощо. 61 дослідний гібрид був продемонстрований під час Дня поля. Крім цього, свою продукцію та технології презентували фахівці відомих підприємств, які спеціалізуються на засобах захисту і підживленні рослин. Докладніше про захід – у найближчому випуску програми «Південні лани». У вівторок, 23 серпня. Початок о 20:00. Федір Бондар, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.